народився в селищі Малоріченське на південному березі Криму. Зростав там само, потім поїхав вчитися в Сімферополь, де закінчив Таврійський університет за спеціальністю історія. І, власне, звідси мій позивний історик. Ну, і тут я так само історик в УКУ. Я відразу якось, ти знаєш, включився в громадську діяльність, бо мені здавалося, і досі здається, якщо відверто, що гуманітарій не має права лишатися повністю в стороні від суспільних процесів. І вже от в ті роки перед Майданом, 12-13, вже відчувалося, що в суспільстві, в повітрі зріє щось велике, що назавжди зміниться якби, світ, яким ми його знали. І, власне кажучи, я от пропоную в якості можливої дослідницької гіпотези, яка буде корисна майбутнім історикам, що вивчатимуть оцей турбулентний драматичний період в історії не тільки України, але й Центральної, Східної Європи і світу з 14 по 23 рік, сподіваюся, ми в цьому році переможемо все-таки, та? Як довгий Майдан або довгий 2014. Так само, як кажуть, що є там довге 19 століття, довге 20 століття, яке має хронологічні рамки, які не зовсім збігаються з там, календарними. Тобто, коротке 19 століття – це 20 століття, це 1914 і 91, відповідно, від початку Першої світової війни і до розвалу Радянського Союзу, там, ну, і так далі. І оця категорія такого Майдану довгого тривання, довгого 14-го року, вона мені здається релевантною, тому що всі ті проблеми і всі ті виклики, які ми долаємо, вони почалися тоді, коли люди вийшли на центральну площу Києва та інших міст для того, щоб захистити своє право на демократію, свободу та європейське майбутнє. І ми маємо просто закінчити те, що почалося тоді. Відповідно, анонсована євроінтеграція, коли Україна стане повноправним членом європейської спільноти, я думаю, що ні в кого вже немає сумнівів, що тільки війна закінчується, на другий день ми стаємо членом ЄС. Розвал і поразка Росії. Якби взагалі нівеляція зникнення оцього російського фактору як загрози існування української нації, загрози нашому поступові. І повноцінне входження в блок НАТО – це, власне, те, що ми отримаємо, якщо успішно закінчимо цей історичний шлях. Я в це дуже вірю, мені здається, ми наближаємося до цілковитої перемоги. Я думаю, Крим повернеться, і це буде, скоріш за все, фінальна точка в гарячій війні з Росією. Мені здається, що це втрата Криму – це смерть для Путіна, політична і ідеологічна смерть. Відповідно, це смерть для режиму. І, відповідно, це крах російської державності, яку ми знаємо. Тобто це не означає, що всі наші проблеми, всі геополітичні та інші виклики після цього щасливого моменту повернення Криму закінчаться. Почнеться нова сторінка, нова історія, яка також потребуватиме від нас значної єдності, сили і так далі. На Майдані я був активістом групи проукраїнської режисера Олега Сінцова, Олександра Ковиченка, кримського активіста. І, власне кажучи, після того, як росіяни ввели свої війська на територію півострову, для мене стало зрозуміло, що тимчасово Крим втрачений і переді мною, і перед всіма нашими активістами і активістками відкриваються два шляхи. Або ми виїжджаємо і продовжуємо боротьбу в тих чи інших формах вже на материковій Україні, або ми лишаємося в Криму, але з вкрай високою ймовірністю це означає арешт. Ну, власне, так і сталося з дуже багатьма. Я встиг виїхати, я виїхав за декілька днів до так званого референдуму, який провели російські окупанти. І протягом літа я сидів спочатку в Тернополі, потім у Львові, дивився ці новини, бачив, як ми поступово втрачаємо території. І моїх друзів посадили у в'язницю, у мене відняли мою малу батьківщину, і в мене ріс гнів, якби визрівала така активна ненависть, яку мені хотілося конвертувати в збройний опір окупантам. І після того, як стався Іловайський котел, я прийняв рішення, що вже не можна сидіти, і, власне, почав шукати можливості долучитися до добробатів, і так сталося, що це був Айдар. Власне, я про це не шкодую, бо він подарував мені унікальний життєвий досвід, безліч прекрасних людей, друзів, товаришів, багато з яких, на жаль, вже загинуло на цій війні, мушу про це сказати. Але, власне, цей період мого життя, я служив там півтора року приблизно, до кінця 15-го, і цей період мого життя зробив мене тим, ким я є зараз.
як і навчання в нашому університеті потім. В мене, відверто кажучи, того дня були дещо апокаліптичні, чи точніше, схолотологічні настрої, очікування близького кінця світу, принаймні того світу, яким ми його знали, яким ми любили. І зрештою так і сталося. Почалася найбільша війна в Європі з часів Другої світової. Мені було тоді дуже важливо, бо ви запропонували записатися. Я подумав, що треба знайти швидко, там за пару хвилин, якісь слова, які змогли би підтримати людей. Бо це перший день війни, всі були, м'яко кажучи, на нервах. І перед нами постала повна невизначеність. Ми ще не знали, що нам протистоїть ніяка не друга армія світу, і ми не знали, як добре і неймовірно надихаюче буде справлятися в цілому наша нація і військо, і всі з цим викликом. І було важливо сказати декілька слів, які змогли би підтримати людей, їхній моральний дух. І коли ми записалися, я поїхав тоді з відчуттям також реалізованої справи, та, тобто, і після цього я дуже часто згадував цей день. Тут така була метушня, всі готувалися, всі вже розгортали волонтерську діяльність. Багато моїх друзів-аспірантів і студентів вже готувалися йти в військкомат. І я часто вертаюся до того дня, бо то такий якби вододіл, після якого почалося зовсім інше життя. І я собі так сподіваюся, що я зможу після війни знову повернутися сюди і продовжити на тим, на чим я тоді закінчив. Зараз ми утримуємо кордон з Білгородською Народною Республікою, називаємо це так, на півночі Харківщини. В принципі, там постійно щось двіжує. Москалі розбираються між собою, проукраїнські росіяни і пропутінські росіяни воюють. Ну, весело, ми стоїмо собі на позиціях, в окопах, дивимося на це все, і наше українське серденько радіє. До цього, перед тим, ми провели півроку в лісах під Куп'янськом, за Куп'янськом, так званий плацдарм за Осколом, де ми, власне, тримали фронт, і там було дуже гаряче. Власне, за оцей період загинуло, на жаль, безліч моїх близьких друзів, товаришів і знайомих там. Але нас звідти вивели, батальйон, чесно кажучи, значні втрати поніс і перекинули на більш спокійну ділянку фронту. Я би не сказав, що я змучився. Я би сказав, що я переходжу від ціннісної ідеологічної мотивації, яка була дуже потужною там перші півроку, рік, до мотивації, заснованій на дисципліні. Тобто я просто розумію, що цю справу треба доробити до кінця, ніхто крім нас її не завершить, і неважливо там, чи я так само пристрасно ставлюся до тієї війни, як в перші місяці, а важливо, чи я роблю свою роботу якісно, вчасно і так, як має бути. Так? Тому і от всі, з ким я спілкуюся, хто починав в лютому 22-го року, всі говорять приблизно одне і те саме. Та що всі вже трохи перегоріли в сенсі оцієї активної пасіонарної мотивації, да? Але всі розуміють, що ця справа має бути завершена, тому треба вмикати дисципліну і працювати далі. Я слухав виступи з випускного. І в одному з них було сказано дуже правильно, що в етосі УКУ прописано свідчити, служити, спілкуватися, і на сьогоднішній день служити – це самий головний пункт з цього тріумвірату. Тобто ти отримуєш освіту, ти живеш у відносно мирному місці, ти можеш навчатися в комфортному, затишному середовищі, але ти мусиш постійно розуміти, що за це все там, на фронті, кожен день гинуть люди. Тобто твоя освіта, вона полита кров'ю зараз. І це треба постійно тримати в голові. Як я вже казав, не всі мають воювати, але в умовах війни всі мають робити щось корисне для перемоги.
Нам треба буде відновлюватися, нам треба буде шукати інвестиції, нам треба буде формувати кадри, які зможуть налагодити взаємодію, наше включення, нашу інтеграцію в західний світ. І я думаю, що випускники УКУ – це будуть флагмани в цьому процесі. І дуже важливо, якби сьогодні говорити їм, що друзі, хлопці, дівчата, на вас ця величезна відповідальність. Я мрію про те, що зустріну один з днів після перемоги з пляшкою червоного сухого під сінью потухшого вулкана на сході Криму, на Карадазі, Карадах він називається, в компанії своїх друзів, нареченої, і скажу всьому цьому, скажу Криму та Чорному морю, салям, друже, я дуже скучив.